Плескіт фонтанів, гул ракетного двигуна та стукіт вагонів. У Дніпрі відкрили нову арт-інсталяцію «Звуки міста». Вона стала третьою із 7 композицій, що планують встановити в кількох регіонах України. Не тільки почула звучання, але й побачила його візуалізованим і наша Дар'я Пшенична. Хвилі, що б'ються у берег річки, дитячий сміх, гуркіт вантажівок та скрегіт старого холодильника. Саме так, на думку містян, звучить Дніпро. Та тепер усе це можна не лише почути, але й побачити. Ця інсталяція розташована на житломасиві «Сонячний» і уособлення звучання Дніпра. Мистецтво та технології, спогади дитинства і почуття людей – усе зібрали в одному арт-об'єкті. Ми з героями, з вашими рідними містянами, дніпровцями, ходили, ретельно збирали ці звуки міста. Далі, за допомогою цифрових технологій, вони перетворилися на форму. Цю форму потім на виробництві ми перетворили в скульптуру. Серед інших звуків, з яких утворили дніпровську скульптуру – гул ракетного двигуна, оточений сплесками музичних фонтанів, водоспад, що розбиває воду, шум моторного човна, що мчить хвилями, та тріск багаття. Долучився до створення композиції і міський голова Дніпра. У мене було три звуки. Перший звук – це холодильник «Старий Дніпр». Другий звук – це звук, передвигаючийся через мост железнодорожного состава з рудою. Це те, що з дитинства просили розказати свої дитячі спогади. Я корінний дніпрянин, я всю життя прожив в своєму рідному місті, тому є що вспомнити. І третій звук, з яким асоціюється сучасний міст, його не було сьогодні слышно в звуковому ряді, але він однозначно там заложений – це звук скорої допомоги. Врахували звукові асоціації і інших дніпрян. Серед них керівник міжнародної організації «Стріт Воркаут» Денис Мінін. Если говорить о спортивной части звуков города, то это, конечно же, современная набережная, которая, я считаю, одна из самых длинных в Европе. И поэтому, когда бежит человек, этот хлёст кроссовок по асфальту, по траве. Это, конечно, длинная набережная, где есть река Днепр. Это хлёст волны. Кожен охочий може не лише подивитися на візуалізовані звуки Дніпра, але й послухати їх. Для цього необхідно просто відсканувати QR-код та перейти за посиланням. Скульптурою впродовж декількох місяців працювали скульптори, художники, саунд-продюсери. Загалом до проєкту долучилися понад сотні людей. Дніпровська арт-інсталяція стала третьою із 7, які планують встановити по Україні. Інсталяції «Звуки міста» вже презентували у столиці та Одесі. На черзі – Харків, Львів, Маріуполь та Крим. Задум втілили до 30-ї річниці Незалежності України. Усе за рахунок благодійників та меценатів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.